розпочинає сьогоднішню програму. Хлопець розпочинає сьогоднішню програму. Який з минулої програми, навіть з позаминулої, стверджує, що якщо він не буде співати, це буде нечесно. Так, звісно, нечесно. Слухай, ну так можуть сказати половина тих, хто приходить на кроки на Майдані. Де так. Ти навчаєшся чи працюєш? Я навчаюсь в училищі культури на спеціалізації народопісенне мистецтво, 4-му курсі. Не працюю ніде, поки що. Ну а що ти не підробляєш? Гроші ж потрібні реально? Чи не у нас немає часу на підробки, тому що у нас концерти і репетиції, навчання. Тобто ти зразковий студент? Ну так. Да. Друзі мої, зараз ви почуєте першого учасника. Він хоче проспівати пісню. «Ти моя» з репертуару Табакова. Слухай, а ми чули цю пісню минулого разу. Ну. Хай співає? А хай співає, я люблю Пашу Табакова, ну нормальною чоловічою любов'ю. Я прихильник його творчості. І ансамблю «Орфей» також. Друзі мої, слухаємо першого учасника. Коли один, тебе немає, все навкруги. Бар втрачає, блідне все. Без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ замирає. Без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилим. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, у безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш кров. Ти моя, чуєш, ніби ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай. Буде ще Сашко останній учасник другого туру. Далі у нас співає Темраз. Чи... Тамаз. Тамаз. Тамаз, ви звідки? З Грузії. З Грузії? Ви в гостях в Києві чи ви тут? Я вже практично в Україні, вже в Грузії. Да? А скільки років ви живете в Києві? 12 лет. В Києві чи де? В Києві. Співу, ви вчилися десь? Ні, я просто люблю з дитинства дуже петь. Обожаю. Обожаю вашу передачу в першу чергу. Це саме моя любима передача. А я обожаю людей, які дивляться мою передачу. Я щаслив іменно бути тут у вас на сцені. А ви щось грузинське, отак от просто зараз 3 секундочки можете мені, щоб я згадав? Мерамам гаребс, узерозеца, замбах із твери. Тумен хисен гари, тусен діянов, маїн сам гари. Мера мам гареб, сварде бісунтква, хахачо ствері, албацим гара, туда манат лес, холодам гарим. Чи то гріто, чи то маргаріто. Спасибі. Але це не конкурсна пісня. Ні, це не конкурсна пісня. Це пісня просто так, для розогріву київських дівчат і мужчин. Які пісні в вашому репертуарі є вашим коником? Я много песен пою, но я сейчас хотел бы спеть «Седую ночь» для самых красивых, для самых очаровательных девушек мира. Кстати, я подчеркиваю. Для Украины это «Седая ночь» для вас, девушки. Знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер. Скоро станет ночью темною без слов.
недолгий вечер. А недолгий вечер станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь и все мои тайны. Но даже и ты помочь не может лишь темнота твоя. Ни одному совсем, совсем ни к чему. Народна пісня «Сідою ночі» злучив. Далі співає єдина прекраса сьогоднішнього другого туру. Так вийшло Люда. Оплески, Люді. Люда, бери мікрофон. Спасибо. Спасибо, що приходиш так регулярно. Скажи мені, будь ласка, ти яку маєш освіту? Освіту я зараз получаю. Менеджер по туризму, но это мне не мешает петь, поскольку чувствую, что это будет моим главным козырем в жизни. По крайней мере, у меня есть очень большое желание и надеюсь, что все так и будет. Треба зробити готель, в якому усі, хто там працює, співають. Жива музика, такий, да? Такий мюзикл. Ні, я приходжу в готель, мені кажуть, у нас є вільні номери. Тю-тю-тю-тю-тю. Насчет мюзикла, это вы очень точно сказали, потому что песня, которую буду петь, она, собственно, из мюзикла, из американского мюзикла Dream Girls, с главной роли из Beyonds. Песня называется як? One Night Only. Давай, Люда. You once hold my love and my devotion. You want my love and soul right on the line. I had no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You have got one night only, one night only, and all we have to spare. One night only, let's not pretend to зрозумів, це група підтримки Люди. Людочка, спасибі. Спасибі, я не пожалкував, що тебе вибрав другий тур. Зараз співає прихильник Scorpions Сашко Другий. Come on. Саша, ти звідки? З Києва. З Києва? Скажи, будь ласка, ти яку музику слухаєш? Ну, різну. Ну, взагалі, я люблю джаз, рок, альтернативну музику. Альтернативну? Так. І хто тобі з альтернативщиків українських найбільше зараз до вподоби? Ну, із України мені найбільш подобається Ані Лорак. Альтернативна дівчина. Ну, добре, будемо вважати її альтернативою. Чуєш, а ти сам граєш на якомусь інструменті? Так, на гітарі граю. На гітарі? Угу. А гітара не з тобою? На жаль. На жаль. На жаль, її не настроїв в січні місяці. Чи ні? Ні, вона настроєна, все нормально. Стоп, а що у тебе за сколіоз так? Я ну-ка, стань рівно. Ти ж гітаріст, да? Я, до речі, звернув увагу, багатьох гітаристів сколіоз. Вони отак от стоять, пам-пам-пам, а потім отак от і ходять після. Займайся, будь ласка, цим, отжимайся від підлоги. Ха, як дядько. Варто чи ні, Саша Другий? Співає. Пісня Олександра Пономарьова.
правда чи ні? Який вибив ту Машу, яку я так хотів у другому турі, вибуває і отримує почесні яйця. Будь ласка, ваші обласки Сашкові. Будь ласка, переаплодуємо. Хто хоче бачити у фіналі Людмилу, ваші обласки Людмилу. Спасибі. Хто хоче бачити у фіналі Тамаза, ваші обласки Тамаза. Хто хоче чути і бачити у фіналі Сашка першого, ваші обласки йому. Значить, Тамаз точно в фіналі. Готуйтеся. Хто хоче, щоб у фіналі співав Сашко, підніміть руку. Да. 72 чоловіка. Опустіть руку. Хто хоче, щоб у фіналі співала Люда, підніміть руку. Реально, більше... Я ще приїду. Не треба мені погрожувати. Таким чином, в результаті переаплодовування і переголосовування руками, ми визначили, що сьогодні є два фіналісти – Тамаз і Людмила. Оплески їм. А Саша, який приїхав до нас з Сум, отримує невеличку матеріальну компенсацію – 10 яєць. Продавши які, ти не заробиш навіть 10 гривень, але ти їх заслужив. Дякую. Спасибі, до побачення. Друзі мої, сьогодні переможе або Люда, або Тамаз. Оплески фіналістам.